Найчастіше бажають при цьому одні одним миру та закінчення війни, а вже потім згадують про особисті потреби. Більшість тернополян терпляче ставляться до труднощів, особливо не нарікають, сподіваються на стабілізацію ситуації як в країні загалом, так і на зростання добробуту у своїх родинах. А ще зауважують, попри заборону використання піротехніки у ці святкові дні, не лише діти, а й деякі дорослі бавляться петардами та фейерверками. Штрафи їх не зупиняють. Хотілося, щоб в новому році вже там припинилася війна, і тоді б в нас було все гарно. А так, всім здоров'я, щастя і все найкраще. Такого року, я не пам'ятаю, бо я трошки веду метеорологічне спостереження, що 1 січня я такого ще року теплого. Пам'ятаю, на Марії було таке тепло, але щоб сьогодні 9 градусів тепла. То таке. Ну, але зима буде тепла, я думаю, трошки менше використають газу, то і буде легше. І буде рання весна, певно, буде. Йде війна, багатьом людям це пов'язано з пострілами, вони дуже травмуються від того. Уявіть собі, що ви лежите десь в підвалі, а над вами стріляють, не знаєте, чи ваш будинок буде розбомблений чи ні. То з тим зараз пов'язано і є постанова міськради, яка забороняє петарди використовувати. І треба, щоб за то штрафували просто. От тільки що була петарда якась. Ви, може, бачили, ми теж возмущалися. Така моя думка. Корупцію побороти, змінити повністю верхню гілку, хотілося б сказати, щоб вони все-таки задумалися, що майбутні діти теж хочуть жити в європейській країні, що дійсно воно якісь цінності, у нас вже є, закладаються цінності, а хочеться, щоб діти вже жили в європейській країні, щоб і вчилися, освіта. Ми навіть так якби живемо і не знаємо, що буде далі. Переживаємо, ну, за пенсію, всякі там ті реформи. Ну, ми самі не розуміємо, що буде, а хочеться, щоб вже для дітей було щось ліпше. Хочемо, щоб був добробут, щоб жилося краще. І я вчителем працюю у школі і не вважаю, що тепер є зарплата дуже низькою. Правда, треба працювати для цього, треба старатися. Робота не легка, але я її, як і всі, напевно, мої колеги, ми її любимо, тому що ми залишилися в школі. Чоловік теж працює, і нелегко, важко працює, але тому вважаю, що сім'я в нормальному такому добробуті. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.